Доброго ранку, середа, 23 жовтня, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, є травмовані. Зі слів інспектора поліції, водій був тверезий. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшов 71 виклик. Хмельничани скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. В обласному центрі патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. Порушень правил дорожнього руху впродовж ночі патрульні зафіксували 39 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, некористування ременем пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. 9 дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кг 300 грамів, найменша – 3 кг. За 3 місяці патрулювання нацгвардійці затримали 53 людини за кримінальні правопорушення. Про це розповів офіцер з охорони громадського порядку військової частини 3053 Національної гвардії України Сергій Карсон. За його словами, також було складено 120 адміністративних протоколів. Військовослужбовці військової частини 3053 Національної гвардії України виконали близько 60-70 завдань. Під час несення служби виділялося 3 самостійних та 2 спільних піших патрулі, а також один автопатруль. До складу піших патрулів також входили службові собаки. Завдання служби виконувалися у різних районах міста Хмельницького. За словами Сергія Карсона, за 3 місяці патрулювання вулиць Хмельницького нацгвардійцями було вилучено 1 вогнепальну зброю та 2 ножі. Нагадаю, з 1 серпня цього року до патрулювання вулиць міст України залучили нацгвардійців. Сьогодні та у четвер, 24 жовтня, частково обмежать рух транспорту у Хмельницькому з 8 години ранку до 20 вечора, перекриють ділянку дороги від вулиці Прибузької до Заводської через ремонтні роботи на вулиці Трудовій. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. На 49 років оренди обласна рада видала документи на ділянку під реабілітаційний центр для диких тварин у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Про це повідомив директор центру Сергій Пальохін і розповів, на новій ділянці планують збільшити вольєри до відповідних розмірів, аби зробити умови для проживання тваринам ближче до природного середовища. На ділянці вже розпочалися підготовчі роботи, додає Сергій Пальохін. В Ружичне в лісу, і зараз там лісники. В Ружичне в лісі, зараз там лісники відповідальні підготовлюють. Тобто сухостій прибирають, зачищують територію і вже готуємо потрохи. Робимо розмітку, деякі вольєри будуть. Якщо все буде добре, то в наступному році плануємо перевести туди усіх тварин. Все залежить від фінансової сторони, тому що все, що було у Дубово і тут, так само, коли перевозити все будемо. Я ось зі своєї кишені будую. І те, що люди приходять тут, скажемо, по 20 гривень ми просимо за вхід. Дають. От за ці гроші будуються. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося за півгодини.